Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі про актуальні події сьогоднішнього дня. Постріли лунають і на мирній території. На самому центрі міста невідомі напали на миколаївського активіста, радника міського голови та волонтера Дениса Барашковського. Надання безоплатної правової допомоги у селі. Наскільки реальні такі перспективи, дивіться далі у сюжеті. Як і чим потрібно зустрічати Великдень, розповіли школярам в обласному краєзнавчому музеї. Президент України Петро Порошенко на Луганщині зустрівся з військовослужбовцями однієї з танкових частин, яка, згідно мінських домовленостей, відведена від лінії зіткнення. Петро Порошенко наголосив, що йому, як верховному головнокомандуючому Збройних сил України, дуже приємно особисто вітати славетних захисників України, які перебувають на передньому краї. Він підкреслив, що воїни героїчно і стійко виконують завдання, отримуючи визнані рубежі та зриваючи загарбницькі плани країни-агресора. Крупнокаліберна артилерія і танки, важке озброєння видведено з передових позицій. Проте всі танкові частини, всі танкові підрозділи знаходяться в повній бойовій готовності. І ми в цьому зараз переконалися. І за потреби готові в найкоротший термін повернутися до визначених місць для зміцнення наших оборонних рубежів. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять українських воїнів і мирних громадян України, які загинули під час війни, що її розв'язав російський агресор. Глава держави висловив переконання, що спільними зусиллями з дипломатами в країну буде повернуто мир та спокій, а також український суверенітет на окупованій території. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Восьмий лазно-пральний комплекс переданий для Збройних сил України. Він може висушувати до 12 кілограмів одягу за раз. Практика показує їх значну можливість та високу ефективність. Про це детальніше від наших колег з військового телебачення. У Харкові на базі 218-го об'єднаного центру забезпечення Збройних сил України відбулася передача мобільного лазно-прального комплексу 53-й ОМБР, яка виконує бойові завдання в зоні АТО. Новий комплекс, виготовлений Крюківським вагонобудівним заводом, відповідає сучасним гігієнічним і санітарним нормам та дозволяє військовослужбовцям на передовій випрати, висушити, попрасувати одяг та помитися. Стараємося ближче робити до європейського стандарту, щоб воєнні відчували напередки себе як вдома. Тут все предусмотрено. Навіть є утюг, можна і погладитися. Также для персонала, который обслуживает эту баню, есть места для отдыха. Ну, то есть все сделано цивильно, красиво, культурно. Основні переваги даної розробки – мобільність, можливість автономного використання на великих відстанях, на власних запасах води, за будь-яких погодних умов та в будь-яку пору року. Комплекс обладнано дизельними генераторами загальною потужністю майже 40 кВт, пральними сушильними машинами та баками ємкістю 4 тонни. Це дозволяє за годину одночасно вимитись сотні осіб, випрати і висушити від 12 до 25 кілограм одягу. Ми дякуємо всій бригаді за цей комплекс тих людей, які приймали участь в розробці, в виготовленні його. Ну, всім велике спасибо, що от ви заботитесь, як би, не забуваєте про військовослужбовців і допомагаєте їм, як ви можете. Це вже восьмий лазно-опральний комплекс, переданий для потреб Збройних сил. Практика показує їхні значні можливості та високу ефективність у санітарно-гігієнічному обслуговуванні особового складу. Тож такі лазні пральні надходитимуть до війська і надалі. Віталій Саранцев, Яна Саданіченко, військове телебачення. Постріли лунають і на мирній території. В самому центрі міста невідомі напали на миколаївського активіста, радника міського голови та волонтера Дениса Барашковського. Напад скоїли вранці. Двоє зловмисників підстерегли Дениса біля під'їзду будинка на вулиці Адмірала Макарова. Нападники застосували балончик із сльозогінним газом, здійснили кілька пострілів та зникли у невідомому напрямку. На місце події прибула служба оперативного реагування. По месту происшествия было установлено, что прозвучало два выстрела, двое неизвестных мужчин нанесли два поранения активисту, общественному активисту 75-го года рождения. На данный момент проводятся следственно-оперативные мероприятия, на месте происшествия изъято две гильзы.
решается вопрос о правовой квалификации данного правонарушения и дальнейших следственно-оперативных мероприятий. Пораненого чоловіка направили до лікарні швидкої медичної допомоги. Зранку поступив хворий з признаками вогнепального поранення грудної клітини і правої кістки. Взятий хворий в операційну, прооперований відповідальним хірургом Сербенюк Валерій Максимович. Зараз хворий в палаті, стан його стабільний. Журналістам вдалося поговорити із самим постраждалим. Денис Берешковський поділився своїми підозрами стосовно причин скоєння нападу. Могу предположить, что это связано все-таки с транспортными проблемами в городе Николаеве, в том числе с нелегальным вокзалом, который опять с вчерашнего дня начал функционировать. Не знаю, то есть пока у меня такая одна версия. Напад на Дениса Берешковського мав широкий громадський резонанс. Активісти та волонтери з усієї України закликали міську владу до ретельного контролю над ситуацією. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали організоване злочинне угрупування, члени якого намагались скоїти зловмисне замовне вбивство місцевого бізнесмена. Вранці 6 квітня 2017 року група зловмисників намагалась вчинити замовне вбивство миколаївця. Злочинці проникли на територію підприємства, розташованого по вулиці Дніпровській, де перебували робітники, та здійснили підпал автомобілів марки ДЕФ. В одному з них знаходився 30-річний власник фірми. У той же день поліцейські затримали і організатора злочину. Організатор вказаної групи мав певний вплив на кримінальне становище в нашій області. Раніше притягувався до кримінальної відповідальності, але був звільнений по акту амністії. Оперуповноваженим управління карного розшуку ГУНП в Миколаївській області у супроводі спецпризначенців вдалося завадити вбивству. Вони затримали трьох злочинців одразу після скоєння ними замаху на життя постраждалого. В ході проведення санкціонованих обшуків було добуто ряд доказів, які підтверджують як факт підготовки до вказаного злочину, так і саме скоєння злочину. Крім того, в подальшому слідчими заходами було встановлено особу, яка з метою усунення конкуренції та заволодіння бізнесом потерпілого замовила вказаний злочин. На даний час вживаються заходи щодо місця встановлення вказаної особи та її затримання. Наразі встановлюються інші учасники злочинної групи, а також перевіряється причетність затриманих до вчинених аналогічних кримінальних правопорушень не тільки на території Миколаївського регіону, а й інших областей України. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Які нові факти виявили під час судового розслідування над Василем Іванченко? Та в дозі свідків заплутався у власних спогадах? Дивіться далі. Нагадаємо, голова Доманівської районної державної адміністрації Василь Іванченко та колишній начальник Доманівського райвідділу міліції Ігор Паламарчук підозрюються у незаконному зборі липні 2014 року 111 тонн озимної пшениці земельної ділянки місцевого фермера та його дружини. Земля розташована в межах Зеленоярівської сільської ради. Загальна вартість врожаю на той момент становила більше 200 тисяч гривень. Тож на суді заслухали свідків, аби більше дізнатись про подробиці подій. Близько 9-ї, можливо, години ранку. Мені повідомили по телефону, що на полі, яке використовує моя дружина, знаходиться комбайн, знаходиться міліція, іде уборка урожаю. Знаючи про те, що моя дружина не наймала ніякої техніки, я перед цим зателефонувавши секретарю сільської ради Дмитренко, землепоряднику Вишневському Степану Степановичу, для того, щоб були свідки у мене. Більшість свідків не пам'ятають подій того часу, адже минуло 3 роки. Проте деякі вразили навіть судів, адже заплутувались у власних показах. Наприклад, Олександр Курінський та на той час сержант Володимир Мінько. Перший запевняв суддів у тому, що давав розписку щодо збереження врожаю на території власного підприємства. Однак слухання виявили певне протиріччя, адже Володимир заявив, що ніякого документу ні від кого не отримував. Коли мені привезли зерно, приїхав, був сержант. Ну, так мені показали, що може, наче він. Я не одвежу, що це 100% він. Але ви не впевнені? Я не впевнений. Також свідки розділились на дві групи. Перші запевняли, що господарі пшениці після подій не квапилися заявляти, що то їх врожай. Інші навпаки, кричали, що то їх поле. В мене не було такої вимоги в міліціянтів, їх взагалі не цікавило. Вони відповідали, що вони тут знаходяться тільки для забезпечення охорони. Якби вони сказали підтвердіть, ми підтвердили б це.
У суді виникло питання щодо оформлення документів на земельну ділянку. На той час пакет документів до кінця не був оформлений. Зараз, на даний час, вже дійсно ми дійшли до останньої, вже заключили договір з головним управлінням. На той час ще воно було в розробці, дійсно, так як кажуть, не було документа. Але ж це не означає, що його треба було скосити головою адміністрації, начальником міліції. Є закон, який мав якимось чином на мене відреагувати, інспекція і так далі. Ну, не прийти і не скосити. Наприкінці прокурор надав відеодоказ, запропонувавши долучити його до справи. Наступне засідання відбудеться 27 квітня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 12 квітня відзначається Всесвітній день авіації та космонавтики. До цієї дати у Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбувся форум юних шанувальників фізики та астрономії. Обласний форум юних шанувальників фізики та астрономії відбувається вже близько 30 років. Основна мета заходу – розкриття талантів молоді у галузі фізики. В Україні склалася ситуація, що гуманітарні, юридичні науки, вони затребувані, а природничо-математичний цикл, на жаль, не є у активному такому полі досліджень. Ми хочемо прищепити любов і вишукуємо тих обдарованих дітей. Знайти, розвинути дітей, які мають здібності до таких наук, як фізика та астрономія, і залучити їх до наукової діяльності. І наш сьогоднішній захід – це перший крок дитини до майбутньої, можливо, науки, до майбутньої професії, до майбутньої мрії. Загалом до участі у форумі подали заявки понад 60 школярів з усієї області. Проте лише 30 із них сьогодні презентували свої роботи. Абсолютно всі наші учасники, ну ми їх назвали не переможцями, а так м'яко лідерами форуму, вони обов'язково отримують вищу освіту, обов'язково вищу технічного спрямування і обов'язково працюють у галузях технічних. Всього у форумі три номінації – фізика, астрономія та власна технічна творчість. Сьогодні я прийшла, щоб представити свою роботу по фізиці. Роботою я захопилася ще коли вчитель попросила взятися за неї. Тобто фізика – це така наука, вона, по-перше, цікава, а по-друге, мені цікаво пізнавати світ і все, що навколо мене. Робота ця про воду та її домішки. Фізика має пізнати весь світ, допомогти знайти пояснення різним речам, наприклад, як падає дощ, як дує вітер і таке інше. А наймолодшій учасниці форуму Марії лише 9 років. Дівчина навчається у 3 класі, ще навіть не вивчає фізику, проте вже має успіх у точних науках. Сьогодні я буду робити різні фігурки з 3D-ручки. 3D-ручка – це така ручка, в якій можна вставляти пластик, він там внутрі плавиться. І виходить із кончика, і можна робити там різні фігурки. Кожен учасник сьогоднішнього форуму відзначений дипломом, а для розвитку здібностей у подальшому організатори заходу подарували учасникам книги з фізики. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 11 відбувся захід, присвячений Міжнародному дню визволення в'язнів концтаборів. Дирекція школи разом з Миколаївською обласною спілкою в'язнів жертв нацизму провели зустріч із колишніми полоненими. Звіряча ідеологія нацизму, який розв'язав люту війню, мала на меті знищення усіх так званих расово неповноцінних циган, євреїв, слов'ян. У цей день зі сльозами на очах колишні полонені згадали тих, хто пережив жахіття тих часів, своїх рідних, близьких, друзів. У нас залишилося тут. Я майже не наймолодший, бо я 43-го року. Тут всі старше мене. А узників таких, які не постріляли, було їх єдиниці залишилися. І везде отак от хочеться як-то, ну, тепла. Тепла к нам, щоб якась забота у нас була, хоч какой-то мизер, чтобы нас помнили, что мы не по своей вине пошли туда, что детство прошло закрыто. Зустріч колишніх в'язнів розпочалась з екскурсії по шкільному музею «Бухенвальдський набат». Там вони згадали жахливі події, які їм довелось пережити. У музеї представлені зразки одягу та взуття в'язнів, фотографії тих часів, документи, іграшки та побутові приналежності. Поки живе пам'ять, жива людина.
Це пам'ять про минуле, це історія. Ми, коли питаємо дітей, підніміть руку, хто з ваших старших в сім'ї воював. Практично в кожному класі всі піднімають руки. Хтось воював, хтось загинув, хтось був в таборах. Тому це історія кожної, по суті, родини. Тому це актуально. На захід були запрошені також представники місцевої влади. І прийшли вони не з порожніми руками. Со своей стороны, как бы, помогаю этой организации узников концлагерей уже не первый раз. И вот сегодня подтверждение тому, как бы, была очень острая проблема с компьютером для того, чтобы они хранили свои данные и могли вносить и поддерживать тот реестр людей, проживающих на территории города и области узников, которые на сегодняшний день еще, слава Богу, живы и здоровы, и делиться этими данными для того, чтобы мы знали, какое количество проживает на территории города Николаева. У роки війни у таборах смерті було знищено 12 мільйонів людей. Забути їх не маємо права. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Танцювальний колектив, який функціонує при обласному благодійному фонді «Доброта та довіра», готується до значної події. Півтора місяці залишилось до того часу, як вони складатимуть серйозний іспит, від результатів якого залежить, чи отримають перше своє звання «Зразковий». Сьогодні в колективі благодійного фонду «Доброта та довіра» займається понад 70 дітей. Як правило, це ті, хто виховується у багатодітних, малозабезпечених, родинах вимушених переселенців. Є серед них і діти з обмеженими фізичними можливостями. Останні два роки юні артисти беруть участь у всеукраїнських фестивалях, збирають врожаї, нагород та дипломів. І тепер готуються отримати звання «Зразковий». Втім, мало просто бажання, є низка вимог, які треба виконати для цього. Нам пришлось добавить в быстром порядке новый номераж, потому что на отчетном концерте должно быть определенное количество номеров, то есть не меньше 16 номеров в общем составе. Поэтому, то есть, с учетом того, что мы готовили, то есть нам не хватало еще 4 номера. И плюс дополнительные еще должны были быть номера, это общее состава, когда с разных групп детки танцуют, либо все сразу группы, либо хотя бы за группы были по 3-4 человека, то есть это общий номер считается. Отримати омріяне звання могла перешкодити одна неприємна ситуація. Швачка, яка протягом багатьох років співпрацювала з фондом, припинила йому допомагати. І напередодні важливої події у житті колективу він ризикував залишитись без нових костюмів, які не менш важливі, ніж сам танець. Втім, знайшлись чарівники, які рятують ситуацію. Це фахівці Державного вищого професійного училища технологій та дизайну, які разом зі студентами долучились до створення сценічних образів дітей. Буквально з нуля. Так, як вони вчаться не тільки на кравців, а ще й на закрійників, то усі лікала, увесь крой вони робили самі. Конструювання, моделювання – це справа рук наших дітей. В минулому році училище вже допомагало зі створенням образів. В поточному, в доволі стислі строки, студенти під пильним наглядом викладачів створюють 16 костюмів. Это будет средняя группа и костяк группа. Шьется Украина, стилизованный танец. Он очень будет необычный, потому что сам по себе танец – это шоу-номер будет. И продуман костюм дизайнерский тоже как бы под него полностью. У старших это будет Украина, у средней группы это будут пираты. В одном костюме очень много деталей. Это жилетка, это специальная рубашка, это шнуровка, это штаны, это пояса, это украшения на руках. Это все очень много мелких деталей, которые действительно делаются очень долго. И его нужно продумать так, чтобы оно было удобно в танце. Дети успевали переодеваться, и у них не забирало это времени. Після того, як колектив отримає звання зразковий, він братиме участь вже у міжнародному конкурсі «Золотий лелека». Марія Савицька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація музичної п'єси Миколи Євтушенка «Гетьманич» відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Читали уривки та виконували пісні з твору. Детальніше дивіться далі. Головним героєм п'єси є син Богдана Хмельницького – Тиміш. Ця постать маловідома. Загинув син гетьмана у 21 рік, тому й історичних згадок про нього дуже мало. Саме цим і зацікавив автора. Деякі вирізки з газет я вирізував, матеріал у мене був, розповіді, що той знає, що той знає. І саме більше це у романі Олексія Олексійовича Пахучого «Тиміш Хмельницький, син Богдана».
Між іншим, це я вважаю, що Олексій Пахучий саме більше зробив для того, щоб пам'ять була про цього прекрасного козака. Автор працював над п'єсою півроку, збирав не тільки історичний матеріал, а й фольклорний. У творі поєднані пісні та звичаї українські, молдовські, ромські. Є власна пісня Миколи Андрійовича «Козацькі хрести». Символічним є закінчення п'єси. Я в п'єсу писав старого козака, просто дідо Хрім, два молода пара, от, і у мене там відлітають журавлі, осінь. От. І дід каже, відлітають, але весною, ось весною знову до нас на Україну, заклекочуть над хатою матері, народжуйте козачат. І лине пісня «Їхав козак». Цю п'єсу на презентації виконав Прибузький народний ансамбль пісні і танцю Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Високо оцінили музичну п'єсу і літературознавці. Їхня думка однозначна. Коли ця п'єса є у друці, вона легше дійде до постановників, до тих, хто пише сценарії. Можливо, хтось захоче написати і фільм. Це така справа. Так що, я думаю, майбутнє у п'єси повинно бути. Господарі заходу обласна наукова бібліотека вже має в своїх фондах видання Миколи Євтушенка. І не одне. Він автор кількох дитячих книг та поезій. П'єса «Гетьманич» вже почала свій шлях. Це неординарно, і нам приємно, що ця книга взяла участь у конкурсі «Краща миколаївська книга», який буде проходити ось ближчим часом. І маємо надію і переживаємо, щоб ця книга здобула визнання. Я думаю, що бажаємо нашому автору успіхів. На презентації співали, читали вірші і ділилися власними враженнями від читання п'єси. Автор мріє, щоб її було поставлено на одній з миколаївських театральних сцен. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. До святкування Великодня залишилось кілька днів. І саме час завершити останні приготування. Як і з чим потрібно зустрічати Великдень, школярам розповідають в обласному краєзнавчому музеї. Поради слухала і наша знімальна група. До найвеличнішого церковного свята українці завжди готувались ретельно. Крім традиційного прибирання, були і певні обряди. Як то спечений баранець, його господині у спеціальних формах випікали лише двічі на рік – на Різдво і Великдень. І це лише один з таких обрядів. Загалом спеціалісти краєзнавчого музею підготували цикл зустрічей для миколаївських школярів. Для того, щоб діти, приходячи до нас в музей, дізнавалися, що це за свято, як його треба святкувати. Ну, наприклад, Великдень, да? Чому так називається? Чому символом цього свята є яйце? Що воно означає? І, звичайно, як без традиційної писанки? Вощенки і дряпанки, та й сучасні, прикрашені плівкою і візерунком. Вони завжди присутні у великодньому кошику. А ще й говорити про стародавні візерунки на них, що слугували оберегами. Про них школярам також розповіли на майстер-класі. Діти робили традиційну писанку вощенку. Процес добре відомий. Спочатку нанести весь малюнок на яйце, його діти роблять олівцем, а потім воском зафарбовують те, що повинно залишитись білим. Робота копітка потребує посиленої уваги, але маленькі писанкарі чудово з нею впорались. У деяких навіть є досвід. Софія цьому навчалась у школі. На малюванні, на гуртки мальви. А дуба є у тебе писанки? Да. Ну, більше 10. А далі починається найцікавіше. Писанку фарбують. Спочатку у найсвітліший колір, здебільшого це жовтий. Далі знов наносять воском. І так, поки не покриють фарбою повністю. Якщо ти рисуєш писанку, то на нього можна зробити карандашом всякі оберіги, символи. Так було дуже цікаво. Нам не важливо означати щось. А можна
Я вибрала такі завіртушки. А на завершення заняття співробітники музею розповіли у грайливій формі, як святкували Великдень. Кожен, хто відвідав майстер-клас, забрав із собою і власноруч зроблену писанку, і нові знання. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Гарного вам вечора!